Обласний етап міжнародного мовознавчого конкурсу розпочався концертом у Тернопільській загальноосвітній школі номер 16. Мені дуже подобається українська мова. Кожен ми маємо її знати, як громадянин України. Повторила правила згідно довідника Авраменка і вчителькою радилася. Конкуренції боюся, але надіюсь, що справлюся з завданням. Переможці районних змагань від 3 до 11 класів, а також студенти профтехучилищ і вищих навчальних закладів розійшлися по класах. Минулого року я зайняв 7 місце на обласних змаганнях, в районних зайняв 1. Завдання були не дуже важкі, а на обласних були трохи важчі. Ще трохи складний тема для твору була, щоб перевірити свої знання з української мови, чи можу я зайняти 1 місця, чи є ще діти, які теж можуть позмагатися. П'ятикласниця із Заліщиків Влада Підгребія приїхала на конкурс вдруге. Каже, минулого року зайняла призове місце. Я вирішила взяти участь в цьому конкурсі, тому що я дуже люблю українську мову. Я думаю, що завдання будуть легкі. Ми з мамою писали різні твори, читали фразеологізми, читали багато. Учні та студенти виконували завдання від 1 до 3 годин. Зараз учасники обласного етапу конкурсу, а це учні 5 класів, за кілька хвилин отримають свої завдання з української мови. Виконувати їх діти будуть протягом 2 годин. Це завдання не просто для учнів та студентів, а для любителів і знавців української мови. Тобто вони підвищеної складності, але відповідають віковим особливостям і можливостям цих діток. В центрі уваги – знання української мови, вміння нею володіти, використовувати різні стилі мовлення, проявляти, демонструвати високу культуру мовлення, ну і, звісно, творчі, креативні здібності. Імена переможців конкурсу будуть відомі завтра. Вони представлятимуть Тернопільщину на всеукраїнському етапі. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини.